Всім привіт, дорогенькі мої! Спочатку не доготувалася, тепер згоріла. Відділяємо. Філігранно з гівна зліпити пулю. Дивіться, в мене гриль, я в ньому готую все, навіть борщ. Гарно, оливковою оливою. Бон апетит. Всім привіт, дорогенькі мої! Ну що ви знову в найсмачнішому місті на землі? В мене вдома і в мене в кулінарному блозі. Я Оля Полякова і сьогодні я буду готувати. Я завжди вам даю дуже прості, але дуже легкі рецепти. Сама готую і вас вчу. Сьогодні ми будемо готувати дораду морську рибу на подушці з томатів. Цей рецепт мене навчила моя подруга Ніка Білоцерківська, Білоніка, яка є великим волонтером, амбасадором в світі України, тому що вона дуже сильно допомагає нам. І коли я в неї жила після повномасштабного вторгнення, я поцупила в неї кілька рецептів. І сьогодні з вами поділюся. Для того, щоб зробити нам цю прекрасну рибу, нам треба взяти томати. І тонесенько, дуже важливо, тонесенько їх нарізати. Ось так, бачите? Прямо, щоб вони аж світилися. Я сьогодні буду готувати з своїх томатів, які я нарвала в себе на городі. І хочу, щоб вони були різнокольорові. Тому це будуть жовті томати і червоні томати. Так, тепер ще червоненьких. Обов'язково і теж дуже тоненько. Бачите, оси літають, хочуть теж нашу дораду скуштувати. Але хрен їм. Дуже важливо, що я хочу вам сказати. Часник. Ми повинні порізати дуже тоненько, прямо таким пір'ячком. От видно, що я непрофесійний повар. З нарізанням в мене не дуже. Ще й ножі тупі. Кажуть, що якщо немає мужика в хаті, то тупі ножі. У мене куча мужиків тут в хаті, розумієте? А ножі все одно тупі. Дуже важливо помідори нарізати тонесенько. Це прямо важливо. Так. Все. Тепер красиво це все викладаємо на наш противінь. На противінь просто наливаємо трошечки олії. Налили олійку. І тепер красиво одна на другу викладаємо помідорки. Рядочок червоних, рядочок жовтеньких. Тепер беремо наші чесничок, посипаємо. Тепер беремо нашу рибку. Гарна, вже очищена рибка просто кладеться зверху на подушечку з помідорів. В рибку, в брюшко, чесничок, тім'ян, скибочку розмарини. І зверху теж. Боже, знаєте, що я забула? Як завжди, я забула посолити. Солі посипати зверху нашу рибку. З тої сторони треба теж посипати. Нічого. Бува, як то кажуть. І штрих головний. Полити нашу рибу гарно оливковою оливою. Дорогенькі мої, що ви думаєте собі? А все. Дивіться, в мене гриль. Ви просто кладете, розігріваєте свою духовку на 180 градусів і кладете вашу рибу на 25 хвилин. Дуже важливо, щоб вона не пересохла. Тому якщо у вас рибка величенька, то 25 хвилин. Якщо трошки менша, то 20 хвилин. Вона повинна навіть у коло кісточки бути трошечки сирою, чуть-чуть. Тоді вона буде супер-супер соковита. Дивіться, в мене гриль, я в ньому готую все, навіть борщ. А у вас просто в духовочку розігріли на 180 градусів і все. Готова? Нічим не накриваємо, це важливо. Поставили нашу рибку і закрили. І забули про неї на 25 хвилин. Зустрінемося? Дорогенькі мої, щоб зрозуміти, чи готова наша риба, треба відкрити і ось взяти і попробувати їй вирвати плавничка. Все, прекрасно, виривається дуже гарно. А тепер я вам покажу, як її берете помідорки на тарілочку. Цей соус, він просто божественний, повірте. Згрібаємо все. Тепер треба розвернути до вас рибку, щоб ви подивилися. Беремо ось тут
там, де хребет, вибираємо. Тепер беремо, підчіплюємо шкіру, відділяємо. Ну, дорогенькі мої, що, бачите, хвалила свій гріль, поки ми знімали тут шоу, вона в мене спочатку не доготувалася, тепер згоріла. Тепер я вам покажу, як філігранно з гівна зліпити пулю. І ви побачите абсолютно amazing рецепт. Будемо спасати. Бідні хлопці, я хотіла вас нею накормити. Як я вас вчила, беремо, відділяємо від кості м'ясо широкою лопаткою. Кладемо, відділяємо від кості ще м'ясо і ще оливкову олію. І ось так полив. Бо на піці. Це абсолютно не перевершено. Ви повинні це зробити, але я дуже вас прошу, не перетримуйте її, щоб вона була вогка, ніжна, соковита. Як ти, моя дівчинка.